Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода на нас чекає за вікном. За прогнозом синоптиків, протягом усього дня у Смілі буде триматися хмарна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі -1, 0 градусів, вдень 0 градусів. Вітер північний 2-3 метри за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. День чаю відзначають щорічно 15 грудня. Про користь вживання різноманітних сортів чаю написано немало наукових праць. У багатьох країнах по всьому світу існують унікальні багатовікові чайні традиції. І в День чаю є чудова можливість згадати про них і приєднатися до численних привітань на адресу всіх тих людей, хто весь цей час працює над тим, щоб у нас на столі був цей чудовий напій.